У Кіровограді хочуть оподаткувати квартири від 75 квадратних метрів та будинки більше за 150 квадратів. Так вирішили на нараді депутатського корпусу. Також народні обранці визначилися зі ставкою податку на нерухомість. На комерційну пропонують встановити 0,1% від мінімальної заробітної плати за 1 квадратний метр. Власники господарських будівель, таких як склади, підвали, літні кухні, гаражі, майстерні, платитимуть до міського бюджету 0,01%. Податок не будуть нараховувати на приміщення державної та комунальної власності, а також виробничі приміщення підприємств. Остаточне рішення кіровоградські депутати мають ухвалити на сесії 27 січня. Прийняти поки що спокійне, виважене рішення, обкласти нежитлову нерухомість за ставкою 0,1% від мінімальної заробітної плати за 1 квадратний метр в рік, що не буде обтяжливим для бізнесу, а також досить помірковані ліберальні ставки для житлової нерухомості.